18 серпня у передачі «Схід і Захід разом» згадуємо трагічні події АТО, що отримали назву «Іловайський котел». 29 серпня 2014 року ми вже десь біля 5 години ранку колона вирушила з міста Іловайськ. Тоді був приказ командування 28 числа добровольчим батальйоном повністю знищити свої боєкомплекти для виходу. Спогадами про бої в місті, вихід з Іловайська так званим «зеленим коридором» та полон діляться бійці роти спеціального призначення «Світязь» управління МВС України в області Андрій Ткачук та Андрій Рабомізо. Від 3 до 5 кілометрів була розтягнута наша колона. Ми вийшли на пристрілені ціли, ми були в низині, вони зайняли всі висотки. Дивіться передачу «Схід і Захід разом» у вівторок, 18 серпня о 16:30 та о 22:45.